21 листопада 2014 року люди виходять на Майдан Незалежності через те, що зірвано підписання угоди про асоціацію із Євросоюзом. Далі було жорстоке побиття студентів. Цього українці уже не змогли пробачити. І уже наступного дня тисячі, потім мільйони з'їхалися у Київ з усієї України на безстрокову акцію протесту. Січень і лютий сколихнув мирну Україну смертями 98 майданівців. Сестра Героя Небесної Сотні Володимира Бойківа згадує, брат не часто ходив на Майдан. 18 лютого пішов туди востаннє. Він не зміг уже лежати на, як кажуть, на канапі, зібрався і пішов, і в той же вечір загинув. Наприкінці Революції Гідності працівники Львівського історичного музею поїхали на Майдан збирати експонати. Їх демонструють на виставці у Музеї визвольної боротьби України. Це каски, дерев'яні щити, протигази. Основа виставки – це експонати, які були зібрані 22-26 лютого 2014 року. До Львівського історичного музею ми, направду, привезли дві машини експонатів. А ще вивісили світлини. Вони особливі ще й тому, що більшість із них зробив Герой Небесної Сотні Микола Паньків. Свої речі музею віддавав Тарас Рак. Він був медиком на Майдані. Згадує, беркутівці намагалися поцілити саме у медиків і журналістів, які мали відповідні маркування. Це якраз дуже зручна мішень. Білий колір, що вони хрест, готова мішень. Тобто, як не крути. Ну і плюс до того вибиваються тих, хто доносить а істину, б тих, хто буде врятовувати. Так що нічого тому дивного немає. Класична війна. 4 роки по тому у родичів Героїв Небесної Сотні біль не змалів. Але вірять, жертви не були даремні. З одного боку, вона була для нас, простих людей, не даремна, тому що ми прокинулися від сну і зрозуміли, що багато чого ми можемо досягнути тільки тоді, коли будемо боротися. Звичайно, розчарування є дуже велике, тому що дії влади, вони не оправдали нашого сподівання. Але будемо боротися і надалі. Ярослав Грицак з погляду історика оцінює, що вдалося і чого ще не досягнув Майдан. От відбитися від берегу російського миру вдалося. Тобто, я думаю, ми розірвали з Росією, історично мається на увазі, не як сусіди, історично, і я думаю, до нього до цього вже не вернемося. Політично не вернемося. Натомість нам вдалося добитися до європейського берегу. З двох причин. Перше, що європейський берег сам зникає. Невідомо, що з ним далі буде, це таке питання. Але також, що дуже важливо, Україна не виконала ще найпотрібніші реформи, що не виконані. Марічка Крижанівська, Віталій Дорош, Юрій Олійник, Західнет новини.